Найстаріший експонат сьогодні – це вишита ляна сорочка. І так, як її передали з сусіднього села, сказали, що їй більше 100 років. Ще та людина, яка принесла, сказала, що прабабусіна. Вона настояща ляна, вона жнивова, вона не святкова, вона буденна. Тому що сорочки, які були святкові, вони були на тонесенькому чисто-білому полотні і були більш вишиті орнаментом. Я на роботу собі збираю, а люди для дому збирають. То навіть приїжджали в мене перепозичити хотіли, що в мене лишнього є, нас лишнього немає нічого. Ми беремо все, що нам люди дають. І ще маю попідписувати все, хто це приніс.